На півдні Бразилії такого ще не бачили. Тут випав сніг. Снігопади супроводжуються мінусовим похолоданням. І я ніколи раніше не бачив снігу. Краса природи – це щось неймовірне. Нічний снігопад пройшов щонайменше в 33 муніципалітетах штату Ріу-Гранді-ду-Сул. Сніг йде і в штаті Санта-Катаріна. Подекуди побиті температурні рекорди з найхолоднішої погоди. Втім, більшість місцевих жителів цьому радіють. Люди фотографуються і ліплять сніговиків. Воно того варте. Взагалі, холод навіть не відчувається, тому що є сніг. Це просто чудово. Dias aqui que não é fácil lidar. Бувають складні дні, і ми майже кожен день працюємо під дощем, але відчуття хороші. Снігопади на півдні Бразилії супроводжуються і сильними вітрами до 80 км на годину. Для регіону це теж велика рідкість.